Для миколаївських веслувальників-юніорів на байдарках і каное міжсезоння не стане на заваді. Спортсмени зібрались, аби продемонструвати свою фізичну підготовку та позмагатися у відкритій першості міста. Докладніше – далі у сюжеті. Організацію змагань звично взяла на себе спортивна школа «Комунарівець», однією з основних спеціалізацій якої є саме веслування на байдарках і каное. Це перші змагання, які в новому спортивному році проводяться, у зв'язку з тим, що вода ще є недоступною для гребців, то ці змагання є першими для підвищення рівня фізичної підготовки, випробування своїх сил і знайомства з новим спортивним сезоном. Брати участь у змаганнях виявили бажання близько 250 веслувальників з усіх спортивних шкіл міста. Владислава Шепель, учасниця від спортивної школи «Комунарівець», за 5 років тренувань вже має за плечима чимало нагород у всеукраїнських змаганнях з веслування на байдарках. А починалося все випадково. Я завжди в дитинстві потерялася зі своїм братом, він пішов на каное, я пішла за ним на байдарку, але він пішов, а я залишилась. У дітей всіх, виходить, не з першого разу сісти в лодку, а я з першого разу сіла в лодку і одразу змогла утримати рівновесі. Загальна програма змагань виявилася досить насиченою. Учасники за віковими групами та статтю мали особисті нормативи з бігу, віджимання та підтягування. Та головним сюрпризом для учасників змагань стала присутність на них двократного чемпіона Олімпійських ігор та головного тренера збірної України з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана. Зараз в Миколаєві відбуваються загальні збори юнацької збірної України. Тому тренер разом зі своїми підопічними не міг не долучитися до змагань. Це основа, це база нашої фізичної підготовки. У нас її більше ніоткуди питати. И нужно ей приділяти дуже большое внимание, особенно вот в такому возрасте, когда вот малявочки тренируются, они нас будут потом в будущем замещать. Вот поэтому нужно не меньше им уделять внимание в такому возрасте. Переможців у кожній групі очікували медалі та грамоти, а для наймолодшого учасника підготували особливий подарунок – книга з побажаннями та автографом Юрія Чебана. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.